З нагоди Дня Незалежності у ратуші відбулась зустріч міського голови Олексія Каспрука з родичами загиблих героїв АТО, Євромайдану та учасниками АТО. Імена героїв, які загинули в АТО, не повернулись з Євромайдану, назавжди увійшли в історію чернівців. І ми повинні пам'ятати про них. І повинні робити все для того, щоб і майбутні покоління пам'ятали, якою ціною далася свобода і незалежність нашої держави. Напередодні Дня Незалежності міська влада відмовилась від традиційних вітальних білбордів. Натомість у мерії вирішили встановити у місті фото 22 воїнів, які віддали своє життя заради нас. Пам'ять про відважних героїв залишиться у наших серцях назавжди. Дуже велика вдяка і низький уклін батькам, матерям, тих, яких на сьогоднішній день немає з нами. Це кращі сини нашого міста, нашої Буковини. Це люди, які не зрадили військовій присязі, які з честю виконали свій як і громадянський, так і військовий обов'язок. І завдяки їм на сьогоднішній день ми живемо у мирі, на Буковині і спокій. Міський голова передав сім'ям загиблих зменшені копії зображень захисників на знак того, що городяни пишаються нашими героями. А Чернівецький міський військовий комісар наголосив на тому, що вияв поваги та мужності загиблих бійців є прикладом для майбутніх українських військовозобов'язаних. Під час зустрічі Олексій Каспрук відзначив одного з кращих кулеметників, який 16 січня близько 10 години ранку, прикриваючи товариша, був поранений вибухом гранати F1. Чоловік вижив після застосування противником снарядів з містом в них газу невідомого походження. За особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, указом президента України Божинар Олег Васильович нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Валентина Данилюк, Василь Ставчанський, Чернівці, ТВ.